Шановне товариство, я дуже вам дякую за те, що ви прийшли до нас, що ви виявили такий інтерес до нашого театру. І я хочу вас познайомити. Ну, Вадим Сікорський, заслужений діяч мистецтва України, режисер-постановник, колись блискучий артист, і я сподіваюся, що ще колись він повернеться до того. Я його постійно прошу, щоб він хоча б я переконаний, що часткове хоча б якесь повернення до акторської діяльності було б просто блискучим, і ми всі б страшенно були б втішені цим. Роман Порада, заступник директора, який займається ремонтно-реставраційними роботами, очолює цю всю інженерну службу і так далі, і так далі. Ну, я думаю, що нам потрібно розпочати все-таки із творчості, тому що принципова позиція дирекції театру імені Марії Зінковецької полягає в тому, що саме творчість, саме те, що відбувається на сцені, це є найголовніше, заради чого працює все інше. Там і інженерні служби, і ремонтуються приміщення, і спонсори скликаються, і так далі, і так далі. Це все є, звичайно, заради цього. Тому я хотів би двома словами сказати про те, що на нинішній день вже на зелена дорога і вже на фінішній прямі є випуск вистави «Гуцульський рік», яку готує Вадим Сікорський разом із цілою командою, із багатьма нашими акторами і з художниками постанови. Вся постановочна група. Невдовзі ми вас запросимо на цю прем'єру цієї вистави. Я ще вам скажу, крім, якщо вже продовжуючи тему Вадима, що але він сьогодні в червоному, тому в роки всі від нього відбиваються абсолютно, тому всі похвальби і все, що я зараз буду говорити, воно все буде від тебе відбиватися. Я навмисно так. Ну, та добре, добре. І у Вадима є певний ювілей, буде і в листопаді. Ми зробимо такий тижневик його вистав. Там приїдуть наші колеги, заграють вистави, а теж і ми, і з нашого першого для дітей та юнацтва дуже добра робота, прекрасна. Вадима, Ромео і Джульєтта теж буде, це зіграно на нашій сцені. Ну, тобто, от зараз Федір Стригун працює, приступив до роботи над виставою Мазепа Юліуша Словацького, а Алла Бабенко приступає до привидів або примари, або привиди, як перекладати, як говорити, Ібсена. Це швидше за все буде на камерній сцені на нашій. От, ще ми проводимо перемовини, і от я зараз і був у Києві зараз, а буквально вчора вночі повернувся з Польщі, з Жешова. Ми постійно є в стадії перемовин із різними режисерами, сценографами, хореографами, композиторами і так далі, для того, щоб у нас з'явилися в нашому репертуарі вистави інших наших колег з інших міст. Тому от така ситуація. Прошу, проходьте, будь ласка. От така ситуація. Ну, крім того, ми будемо ставити, звичайно, казочку. І ми дуже-дуже хочемо, але не маємо поки що дозволу автора на роботу одного із київських режисерів. Поки воно ще не доконаний факт, що я там про це буду говорити. Але ми дуже хотіли би, щоб він приїхав і поставив одну із п'єс цікавих, контроверсійних Еріка Еммануеля Шміта, з яким у театру імені Марії Зінковецької, особисто у Вадима Сікорського, є дуже добра історія спілкування. І ну от в кожному разі багато є задумів, але це все ми вас будемо повідомляти і розповідати по мірі того, коли ми будемо домовлятися і запускати це все в роботу. От, ну, а зараз я хотів би, можливо, надати слово Лесю, так, Вадиму Сікорському, який розповість кількома словами про те, що ви думаєте з цього приводу. Ну, краще було б через запитання, але мені зрозуміло приблизно, а що би я міг і чим би я міг поділитися з вами.
вже почули, що нас чекає прем'єра Гуцульського року. Прем'єра відбудеться 28 жовтня. Якщо не трапиться якихось форс-мажорів, от ми сподіваємося на 28 жовтня. Ми хочемо, щоб це було свято наше і ваше. Ми всі стараємося, чесно працюємо, хвилюємося вже. Часу лишилося небагато. Ось. І ясна річ, ми вже запрошуємо вас відвідати нашу прем'єру і бути разом з нами. Що стосується цього ювілею, я теж би хотів бачити і вас, і львів'ян, які були вже на виставах моїх. Я ще раз їх запрошую, і у мене буде таке невеличке свято, і я би хотів теж розділити його з нашими львів'янами, гостями Львова. І це мені би було дуже... Я би цього хотів дуже, от, по-людськи, може згадати і минуле, і побачити сучасне, і таким, обмінятися таким теплом. Я готовий віддати своє тепло і готовий прийняти його до себе. Якщо у вас будуть якісь питання, я готовий на них відповідати. У мене є питання. Я хотів запитати, Вадим, а чому саме Гуцульський рік і чому саме Хоткевич? Я перепрошую, може, я. Я не думав, що Хоткевич може бути таким, не хочу, таким хуліганом. Тому що всі ми вчилися у школі, всі ми проходили класиків. Школа це може робить не дуже добре з тими класиками, тому що вона перетворює їх в пам'ятники і відбиває всяку охоту потім звертатися до цих людей. А виявляється, вони були такі самі, як ми. Так само любили, так само ненавиділи, так само спілкувалися і з людьми. А от що стосується Хоткевича, і подумати я не міг, що він такий, що він може бути таким глибоким хуліганом. В сенсі того, що те, що знали про нього і знаю, цей бандурист непростий, а який вигадав свою бандуру. Це людина, яка мала свої сольні концерти. Це людина, якому допомагала Марія Зеньковецька, і ну, зараз це могло би бути продюсерством, але вона фінансувала його гастролі. Він втік з певних причин, з Харкова опинився в Галичині, зокрема і у Гуцулів. І так полюбив, і вони його, що він міг, там, наприклад, в Криворівні лишити свої речі, півроку пропадати в Карпатах, прийти переодягнутися і піти далі. І його скрізь приймали і любили, але ці подорожі, оцей Гуцульський рік, він ходив не дарма, він ще й писав, як. І тому цей Гуцульський рік, він назвав це дивним жанром представлення, але в цьому представленні його, бо багато питають, чому такий жанр, що це за жанр такий. Я, коли читаєш, тоді розумієш, що це за жанр, тому що настільки він вдало поєднав, міксував це все, оці жанри, які існують, про які ми тільки здогадуємося, він легко переходить з комедії в трагедію, з трагедії в трагікомедію, з трагікомедії в фарс. Він легко це робить, і це робить ненавмисно. А уявляєте, коли це писано, це вже в кінці 20-го, всередині почалися такі ізми в драматургії. А він цим займався ще в свій час. І як? Якщо ви от справді прийдете до хати і відкрите його, цей Гуцульський рік, ви зрозумієте, що ну, він от зараз пише. Інша річ, що це міцно покладено на
традицію гуцулів, це безумовно, мову. Це людина, яка не знала мови, приїхавши з Харкова. Ви от почитайте, познайомтеся, як він володіє мовою. Ми навіть коли приступали до роботи, читали ту п'єсу отут. Я попросив прочитати це Василя Коржука, тому що він гуцул. Я сам навіть не наважився читати і ніколи би не прочитав. А він, коли читав, це якийсь чар, це якась магія. І це існує поза самою літературою. От ми зараз намагаємося це перенести в візуальне, в сценічну мову. І теж там вже поза нами з'являються якісь такі поля, що ти не розумієш, як це так воно забирає тебе і несе між зірок в ці космоси поза твоєю волею. І він, от, ну, надзвичайно талановита людина, і не тільки в цьому. Може ж не тільки писав п'єси. Такий якийсь феномен, до якого, до речі, не дуже і звертаються чомусь. А написав то він не тільки гуцульський рік. Не різної якості ці п'єси, але це не тільки гуцульський рік. І тому от, тому Хоткевич, тому гуцульський рік, і тому ми з ними, з цим українським, з українськими гуцулами, ми от спробуємо пережити цей цикл річний. А він складається з Різдва, Великодня, смерті і весілля. Все це, ще раз повторюю, воно на міцній фольковій основі гуцульській, на міцній традиції вони зберегли. Ми намагалися проконсультуватися, ми їздили в такі експедиції в Карпати, шукати мову, шукати побут, шукати людей, шукати відносини. Ми це робили і під час, коли ставили небелиці про Івана. Так само ми це відтворили і зараз. Нам було потрібно почути, відчути. І ще ця історія, вона історія певної родини, яка переживає, в основі лежить. Оця така бере на руки цей фольк, традиція. І в ній іде тою традицією одна родина. Сюжет розповідати не буду, тому що я хочу, щоб ви прийшли і подивилися. Мені це цікаво, і я хотів тим, що мені цікаво, я хотів поділитися з вами, з людьми, які прийдуть. Це теж така театр, що він такий, він пропонує тему до розмови. От. І ми би хотіли, щоб ця розмова була якісною, щоб вона влаштувала людей, які би вимагали високої якості. Все. Може, хтось щось хоче спитати Вадима, щоб ми потім вже пішли далі. А куди їздили до Гуцулів? Прошу? Куди до Гуцулів їздили? Глибсон, бо він нам давав дозволи. А, звичайно. Верховину. Ні, чисто. Верховину коли? Коли? Ні, куди? Куди? А куди до Верховини? Верховина і навколо Верховини. Тому що, ну, куди не як Верховину, зрозуміло. Вона нам була такою фартовою в минулий раз. І додам, що Василь Коржук, він сам з Верховини, і якщо у нас все буде благополучно, це і завдяки йому, і Наді Шепетюк, яка теж представниця гуцулів, багато вони додали, консультували, хотіли пояснити, і там нас приймали прекрасно. Може, ми вже там і рідні якісь, і нас і впізнають, і раді бачити в тих краях. І тому, може, навіть їх треба було написати в афіші як консультантів.
До речі, я хотів згадати, Вадим, що ми свого часу переказували кошти на ремонт даху у хаті музеї Параджанова. Там, ви ж розумієте, що в цих краях він знімав «Тіні забутих предків». І навіть ми знайомі є із тими, хто ще залишився, які навіть і грали. Звичайно, не, а можливо, епізоди грали там, чи якісь масові сцени, але дуже багато там є людей, які це. Тобто, дійсно, я підтверджую, що у нас із, власне, з нашими колегами, друзями із Верховини, навколишніх сіл, там Криворівня, те дуже чудові стосунки, і це, можливо, навіть десь можна сприймати як свою данину нашій дружбі, нашій прив'язаності до цього краю. В листопаді. А тут є афіша, ну це макет. Це макет поки що, так. Це буде така афіша. Ну, ви роздали, по-моєму, є, так, у журналістів є. Шостого, включно з 11-го, а 11-го у мене день народження. І остання вистава, ми будемо завершувати гуцульським роком. І, ну, а це все буде називатися листопад вистав Вадима Сікорського. Ну, зрозуміло, чому. Листопад. Якщо, то потім ще можна буде, якщо виникнуть якісь запитання. Я ще хотів додатково сказати, що театр протягом останнього, завжди, але і протягом останнього часу здійснив ряд поїздок, зокрема, і за кордон. І це наші колеги були в Болгарії із виставою на міжнародному фестивалі. Але дуже цікавий був фестиваль у Ряшеві, де театр Зеньковецької. Цей фестиваль, це є трансмісія, називається. Це є такий фестиваль театрів прикордоння. Тобто мається на увазі Угорщина, Словаччина, і навіть Литва долучилася до цієї ситуації, Польща, Україна, і ми підписали таку угоду, і щороку у іншому місті буде відбуватися такий фестиваль. Він є цікавий тим, що там не тільки вистави ми показуємо, тобто драматичне мистецтво, але і можна показувати, зокрема, малярство і музику, якихось виконавців і так далі, і так далі. Тобто абсолютно різні речі можна показувати. І театр Зеньковецької у цьому році їздив до Ряшева з тим, щоб ми показували Катерину Шевченка, ви знаєте, за Шевченком, ви знаєте цю виставу. А зокрема, ми брали фотовиставку капелана Андрія Дуди, якого ви теж, напевно, дуже добре знаєте. Він теж приїжджав туди, він пояснював, розповідав і так далі про свої пережиття, коли відвідував схід України, зокрема, військові дії, які там відбуваються. Фільм за мотивами Шевченка «Сліпий», теж Богдан Ривкевич зробив такий фільм, теж ми його показали, і теж він викликав інтерес. Я нічого більше не забув. Перформанс ще був перед фільмом. Ну так, так. І в кожному разі, ну і оркестр, звичайно, на площі, наш оркестр, на площі разом з нашими виконавцями, нашими акторами, акторками, зокрема, Лесею Бонковською, Олександрою Лютою. Це була, ну, просто величезна подія, коли біля мерії, біля ратуші, прекрасна була погода, чудово, море людей було і все. І от наш оркестр теж показав своє мистецтво властиво. Це не було дуже добре. Зараз ми готуємося поїхати до Білегостоку, до Польщі із виставою «Ревізор» нашою. Теж готуємося. Ну, я хочу ще сказати, що наш оркестр бере велику доброчинну, проводить діяльність доброчинну із незрячими. Ви це знаєте дуже добре, і вони зараз побували в Литві і зараз повернулися. Тобто ця дружба і ці якісь дуже дружні, теплі стосунки
наші, зокрема з Оксаною Потимко і колегами. Далі продовжується, і вона буде набувати щораз більшого розвитку, і все. Так що однозначно, що от такі речі вони повинні бути. Крім того, я хотів вам сказати, що ми готуємося до поїздки до Києва. Вже буквально на столі у міністра, а я з ним зустрічався кілька днів тому, і він підтвердив своє бажання і бажання Міністерства культури профінансувати нам поїздку до Києва. Ми поїдемо з Марією Заньковецькою до Києва і з нашою останньою, як мені здається, і принаймні продаж квитків свідчить про те, що це є дуже вдала вистава «Перед заходом сонця». Так, Гауптмана, те, що ми зараз граємо у нас в театрі. Тобто ці дві вистави ми покажемо в театрі імені Івана Франка. Франківці надзвичайно гостинно відгукнулися на наше прохання, вони нас чекають, ми будемо разом. І все так, як ми зустрічали їх вчора, якщо ви бачили, вчора була вистава «Розбитий глек» наших франківських колег, друзів, побратимів. Ну і от і сьогодні багато франківців теж будуть на сцені театру імені Марії Заньковецької, так що я дуже радий, що ми от продовжуємо цю традицію і ці стосунки, ще започатковані нашими попередниками, корифеями нашого театру. Це те, що як в основному те, що ми готуємося, до чого ми готуємося і так далі. Якщо от з цього приводу ви маєте якісь запитання до мене, то будь ласка, щоб ми потім перейшли вже на господарсько-економічні якісь питання, може, щоб потім вже не. Будь ласка. Добре, почну я із цієї чарівного кольору зеленої чи якої там завіси, яка прикриває шматки обглубленої стіни, тріщини оці, які ви тут бачите, і так далі. Тобто ми продовжуємо театр Заньковецької. Я саме для того, я не знав, що вони закриють це все, а можете повірити мені, що там не дуже добра картина. Саме я запросив вас саме у цю кімнату, ще раз символізуючи і кажучи до вас і до нашої громадськості про те, що ця будівля, вона потребує таке доброго ремонту, капітального ремонту. Я хотів би зараз, ви Романа вже в принципі знаєте, бо Роман одноразово, ви ходили по приміщенню, по будівлі і так далі. Але, Романе, я хотів би, щоб ви розповіли зараз кількома словами, чому я почав цей. Вже є на викінченні, практично закінчена є робота над проектно-кошторисною документацією і проведення експертизи щодо ремонту пивниці, перший поверх і другий поверх. Отут, де ми зараз знаходимося, ремонту, доброго ремонту от цих приміщень. Ну, а далі кажіть. Значить, театр імені Марії Заньковецької керується розпорядженням Кабінету міністрів України про затвердження плану заходів щодо реставрації і реконструкції театру ще від 5 листопада 2008 року, де затверджені певний перелік робіт, які ми повинні проводити при реставрації будівлі цього театру. Ну і, зокрема, передбачається в цьому плані заходів проєктна робота і проєктні роботи на реставрацію будівлі і певні додаткові роботи. Ну, одною роботою, яку сказав Андрій Олександрович, це є реставрація камерної сцени. Тобто проєктно-кошторисна документація виготовлена, вона завершена. Зараз на закінченні експертиза державна цієї проєктної документації. Буквально за тиждень ми будемо мати готову проєктно-кошторисну документацію, де можна буде розпочинати, якщо буде фінансування, процедури з пошуку підрядника для виконання робіт. Другою такою великою роботою, яку ми плануємо в цьому році проводити, це є закінчення реконструкції трансформаторної підстанції, яка знаходиться в подвір'ї будівлі театру. Вона обслуговує театр Заньковецької і оперний театр. Колись вона в 1982 році була на такому приказовому порядку збудована з порушенням всіх норм, навіть
дивлячись, що радянська влада відносилася до всього дуже скрупульозно, але тут були порушені пожежні, санітарні норми і державні будівельні норми по відстанях до цієї будівлі. І тому в цьому плані заходів, що я розповідав, є передбачено винос цієї трансформаторної підстанції. У 2014 році була розроблена проєктно-кошторисна документація і на 45% виконано монтування обладнання цієї підстанції. Ну, з огляду на події, які були в державі, фінансування в наступні роки, там 14, 15, 16, 17, не було на ці речі. І зараз у 2018 році Міністерство культури виділило нам 7 мільйонів 42 тисячі для проведення цих робіт. Зокрема, на трансформаторну підстанцію в нас передбачено на цей рік 6 мільйонів 76 тисяч. І решту 4 мільйона на наступний рік. Тобто проведено відкриті торги на визначення підрядника, який буде виконувати роботу, укладено з ним договір. Договір буде на 2 роки, на 2018-2019 рік. І третьою великою такою роботою, яку ми запланували, це є будівництво господарської бази театру. Тому, щоб здійснити реставрацію будівлі цієї всієї, нам необхідно її звільнити від цих приміщень, які невластиві театру. Зокрема, є столярний цех, малярний цех, є велика потреба в приміщеннях для обслуговування нашої техніки і для зберігання декорації. Тому в 2008 році театру була виділена земельна ділянка на Богдана Хмельницького 196-200. Пів гектара вона площею, і в 2008 році була розроблена проєктно-кошторисна документація на стадії проєкт на будівництво цієї господарської бази. Також в зв'язку з таким нерегулярним фінансуванням ми маємо змогу тільки в цьому році закінчити стадію робоча документація. Буквально за місяць часу підрядник нам закінчує виготовлення проєктно-кошторисної документації, і ми плануємо провести державну експертизу, і якщо буде фінансування, в наступному році також можна розпочати будівництво цієї підстанції. На цю справу в цьому році, тобто на проєктно-кошторисну документацію на будівництво господарської бази, у нас виділено 845 тисяч гривень. Ось так коротко, що на цей рік ми плануємо. Є запитання? Якщо ви не заперечуєте, я хочу вам додати такі більш такого загального плану, якісь певні речі. Отже, це є будівля. Це, прошу, завжди дуже часто плутають, що це є театр імені Марії Зеньковецької. Це є будівля, у якій знаходиться театр імені Марії Зеньковецької. Ми займаємо орієнтовно 51 поза 50. 59%. А, 59. 59% у цій всій будівлі. Все інше це є комунальна власність міста. Проблема полягає в тому, що всі комунікації, вони поперемішувані. Я от зовсім недавно відбувалася така нарада спілки театральних діячів, і треба ж так трапитися, що труба каналізаційна, яка провадить від мешканців згори, вона якраз забилася, і тут це все заливало, і так далі, і так далі. То актори і режисери, наші колеги всього західного регіону могли побачити у всій красі. Значить, наше співмешкання із мешканцями. Тому, до чого я проваджу? Я кажу про те, що без волі міста і міської ради неможливо зрушити, кардинально зрушити це питання. Тому що, ще раз кажу, тому що все отак от поперемішуване. Значить, треба привести до єдиних меж все це. Нам не потрібна вся будівля. Ми не претендуємо, наприклад, на шмат будівлі з боку вулиці Театральної. Але отут, де ми зараз знаходимося і так далі, нас заливають постійно. Ви можете побачити потім, перейтися, та ви це знаєте все дуже добре. Постійно заливають нас мешканці, десь труби рвуться і так далі, і так далі. Робота ЖЕКів, на жаль, ще поки що не є досконалою, доброю і все. І нам доводиться дуже часто самим усувати всупереч різним цим законодавству і так далі, усувати ті чи інші моменти, які є навіть для мешканців, допомагаючи мешканцям. Отже, мова йде про те, що відселення мешканців мусить відбутися. Не всіх.
Нам потрібно лише, я неодноразово про це вже говорив, нам потрібно відселити 43 помешкання і надати 59 помешкань. Тому що свого часу там були прописані люди і все. Ну ми зафіксували років 10 тому всю цю ситуацію, ми її зафіксували, що більше вже не буде. Але треба мати волю до того, треба це зробити. Поки що, на превеликий жаль, нікого ми... На що тут говорити, якщо від нас ми не можемо відселити, якщо ви знаєте ці проблеми по соборі, по собору Святого Юра, там теж треба відселяти і так далі. Ви це знаєте і все. Тобто тут треба воля. Ми говоримо останні кілька років, ми говоримо про відсутність волі для того, щоб і на державному рівні, і для того, щоб вирішувати кардинально і серйозно і рішуче ті чи інші моменти. Так от, уявіть собі, на нинішній день є готова спільно зроблена проєктно-кошторисна документація із міською радою, відповідним департаментом міської ради на заміну даху. Кожен із чоловіків, які тут знаходяться, а і дівчат теж, ви чудово знаєте, що все починається з фундаменту і даху. Це є найголовніше. Коли ви зробите фасад? Ну то зробимо фасад тоді, коли поміняємо дах і зміцнимо фундаменти. Фундаменти на сьогоднішній день відсотків по периметру приблизно на відсотків на 80 їх зміцнені. Тобто ми спостерігаємо і бачимо, що руйнівні процеси у цій будівлі є призупинені. Тобто тут вже це є нормальна ситуація. Але приступити до заміни даху, ну треба. І без участі у цьому, дорогої нашому серцю міської ради, неможливо це зробити. І я погоджуюся з мером міста, який говорить, ми хотіли б, щоб держава, оскільки ну, різні форми власності, щоб держава взяла участь, теж дольову участь у ремонті цього даху. І я переконаний в тому, що буде така, є вона, ми вже розмовляли про це, але вони просять, щоб ми хочемо побачити, що міська влада запланувала ці там 7, 8, 9, не знаю вже тепер, тому що міняється постійно, бачите, ми плутаємося у цифрах, тому що постійно змінюється вартість, і вона, на превеликий жаль, зростає. Будуть, а тепер знову, не дай Бог, енергоносії підуть до цього, дивіться, як бензин. А це все, бензин дорожчає і так далі, електроенергія подорожчає, ще щось подорожчає, і от така от буде історія. І знову воно подорожчає, тому треба якнайшвидше це робити. От, тобто, бачите, от є це. Тобто, те, що від нас залежить, ми робимо в повній мірі і навіть, напевно, навіть більше, ніж ми можемо. Але ми будемо чекати на волю міської ради взяти участь у цій ситуації, заміні даху, відселенні мешканців. Ну, чекати, та ми постійно їм говоримо про те, що це треба робити. А я вже не кажу ще про одну болючу тему. Я розумію, що вона є дуже, ну, як модне на нинішній день слово, токсична, та? Тема цього базару чи ринку, який знаходиться навпроти центрального входу. Чи випадає перед національним, та? І що ми відремонтуємо фасади, гарний дах, квадригу поставимо на дах, висадимо коні і так далі, я вам покажу. Це чудо просто, це чудо. Це те, що було, коли був збудований цей Аполлон, який символізують мистецтво. Це чудо просто. Ну, але що, будуть оті обідрані, обірвані шматки висіти і ці, як це називається по-українськи, клієнти? Не знаю, це називається? Цирата. Розумієте, не годиться, значить щось треба з цим зробити. На превеликий жаль, поки що на нинішній день ми не чуємо. Я до вас звернуся коротко. У мене є знайома, вона займається туристичним бізнесом, орієнтується в красотах світу. І як йдемо з нею, зустрілися, давно не бачилися, я кажу, от як ти відносишся до цього всього, що проти театру Зеньковецького, до цього базаряща. Вона каже, а чому ні? Я кажу, ти можеш себе уявити отаке от перед театром Одеон в Парижі, ти можеш себе уявити перед глобусом в Англії, ти можеш собі уявити в Іспанії таке, ну, Україну не візьміть, в Угорщині, в Польщі, ти можеш таке уявити собі напроти... Перед оперним театром. Перед оперним театром. Львівським. Вона каже,
А я звикла. Боже, а я звикла. Розумієш, вона звикла, вона прийняла і звикла. І ми звикли. А це не може бути. Ну як це може бути? Ну всі ж вчилися в університетах, всі навіть ну, трошки знають, а як би це могло бути цивілізовано. А ми живемо у Львові, в Пімонті, в культурному Україні. І всі звикли, і всі так. А, ну і добре. Ну, по-моєму, це ненормально. Все. Так, так. Ще я хотів додатково сказати, перепрошую, випустив, ми їдемо до Києва, а потім відразу десь за тиждень чи за півтора до того, після того ми поїдемо до Сєвєродонецька. Теж там заграємо. Це зараз чи якесь інше? Так називається. Так зараз називається ще, так? От, тобто теж ми туди поїдемо з маленькими нашими виставами двома, поїдемо туди і все для того, щоб... Адже ну, не можна не погодитися із тим твердженням, яке воно є, воно, перепрошую, вже може збите чи щось таке. Але якби раніше звертали увагу на культурний обмін і на часті поїздки, і врешті фінансування якихось культурологічних акцій на сході України, то я підозрюю, що... Модне слово комунікації. Комунікації, так. То може би і не було б того, з чим ми зустрілися з цією трагедією, яка в нас є. От, це от щодо оцих ремонтних робіт. Тобто є оці, те, про що я говорив, є оці кілька моментів, так? Оця господарська база, про яку ми говоримо, там і бокси для машин мають бути і так далі. І прошу не думати, що це буде вимуровуватися з цегли, бетону і так далі. Ні, фундамент, ми вже маємо акт на приватну власність, не приватну, а державний власність, акт. Державний акт на власність, перепрошую, на кавалок землі на Богдана Хмельницького в промисловій зоні. Тобто це, в принципі, є недалеко. І будуватися ця штука буде із сендвіч-панелей, так званих, як будуються супермаркети і так далі. Тобто там можна буде дуже швидко трансформувати, якщо щось там не буде відповідати тим чи іншим моментам, відразу трансформується, поміняється і так далі. Тобто щось таке, як лего. От, так що, от таке. Ну, в принципі, ніби все так в основному, що би ми хотіли сказати, будь ласка, кажіть, щось може, якісь запитання є у вас. Ну, хочете щось. Якщо немає, то можемо перейти до інформації на нашому спілкуванні, то покажуть, і якщо. Я ще раз хочу вам дуже, ну просто від щирого серця подякувати за те, як ви до нас ставитеся. Дякую дуже.